Друзі, розпочнемо говорити про успішні операції на території, зокрема, Російської Федерації. З нової інформації, яка з'явилася от власне з самого ранку, ми її озвучуємо нашим глядачам про те, що російські пабрики пишуть, принаймні, про те, що військові аеродроми одразу в трьох областях Російської Федерації сьогодні вночі були атаковані. Йдеться про Енгельс, Єйськ та Морозовськ. Що ви скажете з цього приводу? Звісно ж, ми очікуємо на підтвердження, на подробиці того, що було вражено, якщо так. Але стосовно цих аеродромів, стосовно цих військових об'єктів, якщо дійсно підтвердиться інформація, наскільки це вдала буде операція. Пане Миколо, давайте з вами розпочнемо. Прошу. Ну, перш ніж ми ще раз підтверджуємо, що перейшли до нової стратегії знищення якраз і військових об'єктів, об'єктів нафтопереробки, а також об'єктів керування на території Російської Федерації, що надзвичайно важливо, тому що ефективність дій наших Збройних сил не тільки на фронті, але і в глибоких тилах передбачає якраз нанесення ударів по критично важливим об'єктам. Це військово-промислового комплексу, аеродроми, пускові установки, заводи нафтопереробки, штаби, склади боєприпасів. Якраз те, що сьогодні ми діємо. Да, ще може достатні масштаби, але вже система працює щоденно. І це вказує на те, що ворог не очікує часто таких ударів, тому що на таких відстанях, як правило, система ППО діє або неефективно, або взагалі немає. Тим більше формат відволікання ми проводимо, різні комбінації в плані підготовки самої операції. І зрозуміло, що наносити удар, ну, наприклад, по трьом аеродромам, якщо ми не нанесемо конкретно пошкодження літаку, то інфраструктура, наприклад, енергозабезпечення пошкоджує, виводить з ладу на декілька діб або тижнів. Я думаю, що якраз такі формати сьогодні і по аеродромам, по пусковим установкам, по об'єктам ПК і по нафтопереробці буде суттєво обмежувати ресурси Збройних сил, особливо забезпечення новітньої технікою озброєння, пуски якраз ракет і тим більше з літаків стратегічного базування КВР «Енгельс», а також тактичної авіації, ну і фронтової, який ми сьогодні говоримо, розвиток. Тому в даній ситуації, я думаю, що тактика матиме перспективу розширити, тим більше ми от спілкуємося і постійно відпрацюємо з представниками різних і виробничих структур по дронам, і, зрозуміло, ті, які проводять закупівлю, новітні з дрони. Це від буквально військових на полі бою, закінчуючи балістичними, ми нарощуємо ресурси щоденно. І мало того, міняємо інтелектуальну частину, що ворог не бере репами, часто не фіксує системи ППО, а це і нові частоти, це покриття системи стелс, дає перспективу нових ефективних ударів уже на території Росії або окупованих територіях. Пане Іване, що ви можете відзначити, в чому особливість цієї атаки, яка відбулася вночі? Можливо, як то кажуть, на поверхні, але надзвичайно важливі речі. Це дальність і кількість використаних дронів. Офіційного підтвердження ми не маємо, ну, оперуємо інформацію, яка зараз є в низці ЗМІ. Ось заявляють про те, що тільки в, ну, в Росії так заявляють, що тільки над Ростовською областю знищили 44 БПЛА. Можливо, завищують, але менше з тим, неодноразово теж ми спілкувалися і відзначали, що масові атаки і велика кількість саме застосування дронів – це дуже важливий аспект ось таких ударів. Будь ласка. Ми називали з вами такий термін «мультиплікація», коли так, вони як на конвейері, їх багато. Типу, не просто у нас мета, щоб він долетів там 1500, а потім 1550 кілометрів. Ну, не в цьому справа. Це ж не книга рекордів Гіннесса, що ми там повинні досягнути щось, там потрапити в зал слави, нам потрапити. Щоб було таких вилітів багато. Я можу припустити, чому була ось саме така кількість висока. Бо ось ці три аеродроми, вони Єйськ, Морозівськ і Енгельс. Єйськ – це 150 кілометрів, Морозівськ – це 300 кілометрів від України, і Енгельс – це 700 кілометрів. Але, за, ну, знову ж таки, у нас розвідданих немає. Розвіддані у нас – це пабліки російські. І вони кажуть, що там було багато літаків. І ось наші хлопці кажуть, що напередодні, верніше, в першій половині дня, напередодні удару, на аеродромі Морозівську знаходилося, ну, там різні дані, десь
30-40 літаків різного типу, взагалі там оці ось сушки, там 34-35 різноманітні. То вже фахівцям буде цікаво, але декілька десятків одиниць. Тобто, я думаю, саме з кількістю літаків була пов'язана масовість атаки, щоб в один присіст можна було знищити, пошкодити якомога більше літаків. Це відповідь на нестачу ППО. На жаль, місто Харків його просто знищують цими керованими бомбами. Одещина більше там долітає, Херсонщина долітає. І ось це відповідь, що поки немає ППО, давайте знищувати от там, де воно базується, от там просто масово палити, щоб воно не летіло. Ну і звісно, це Енгельс, це ось оці великі літаки, стратегічні, які можуть летіти декілька тисяч кілометрів і несуть на собі, що ці ось багатотонні ракети, якими закидають територію України. Так. Пане Миколо, вранці 2 квітня безпілотники вперше з початку війни поцілили в Татарстан, вперше подолавши відстань близько 1200-1300 кілометрів від кордону з Україною. Ну і відстань величезна. Відомо, що дрони ще й маневрували по ходу. Західна преса писала про те, що дрони оснащені штучним інтелектом, і саме завдяки цьому вдалося долетіти таку відстань. Але, тим не менше, бачили ми те відео, як, власне, влучав цей дрон в нафтопереробний завод в Татарстані. Він летів доволі повільно, і ніхто його навіть не намагався збити. Що в росіян з протиповітряною безпекою, і чи будуть вони посилювати її, бачивши такі операції? Ну, перш ніж ми ще раз підтверджуємо, що якраз формуємо уже ударні дрони на великій відстані. Це не тільки від того, що це 1000 або 1500 кілометрів, а це конкретні стратегічні об'єкти. Як правило, знаходяться в глибинці. Я знаю добре Росію. Знаю, де розміщені заводи, якраз включаючи ставку Путіна. От ми можемо туди доставати, але дійсно для цього потрібні ті засоби, які мають ефективність дій. Тому в даний момент ми орієнтуємося, де їхні системи ППО потужні. Вони їх розмістити кругом не можуть. Два пояси самі потужні. Це біля Москви і Санкт-Петербургу. Це ще з часів Радянського Союзу два стратегічних пояса захисту. Всі інші прикриваються окремими елементами або окремими тимчасовими системами ППО, які переміщаються. В даний момент перекрити всі об'єкти, всі об'єкти нафтопереробки неможливо. Ми якраз виходимо з того, або вони не прикриті наносом ударів, або прикриті, тоді проводиться ціла спеціальна операція по відволіканню сил засобів на інші об'єкти, або на націлення їхніх ППО і протиракетних систем по нашим безпілотникам або іншим ударним групам. А далі ми проводимо стратегічні або цільові удари по тим об'єктам, які вже мають в нашій програмі. Для цього, дійсно, сьогодні ми розглядали неодноразово модель і застосування штучного інтелекту, маневрування, зміна траєкторії, дезорієнтації противника, не тільки з елементами, які на безпілотниках, а й радіоелектронними елементами. Тобто вже виходимо на рівень і боротьби технологій, і якраз інтелектуальних можливостей кожної ударної групи. Але перекрити, ще раз підкреслюю, всі об'єкти неможливо. Вони намагаються перекривати, наприклад, ну або великі міста, або потужні об'єкти військової інфраструктури. Але в даний момент, за нашими попередніми даними, ну якщо по території Росії, це десь до 10%. Крим намагалися перекрити панцирами і тому подібне. Ми тим більше, наприклад, і по цим об'єктам постійно носимо удари, знищуємо конкретні і об'єкти на аеродромах, пускові установки, нафтопереробка, штаби, пам'ятаємо, тим більше кораблі Чорноморського флоту. Неможливо перекрити все. Тому ми якраз використовуємо моделі, як діємо в тій або іншій ситуації. Але я думаю, що ми вдосконалюємо модель не тільки дронову, але й розвідувальну, дезорієнтовану, дезорієнтацію противника, радіоелектронну модель, пуски начебто електронних, які імітують дрони або ракети. Це, я думаю, перспектива наших великих ударів уже по всій території. Саме краще, ще раз підкреслюю, знищити об'єкти інфраструктури, об'єкти ВПК нафтопереробки і, те, ще особливо підкреслюю, те, що б'ють по Харкову, по Запоріжжю, по Херсону, знищувати якраз бойові частини на території Росії при фронтових зонах, які постійно знищують наше мирне населення, інфраструктуру України. Якраз ці удари виявити за рахунок космічної, радіотехнічної, комп'ютерної, агентурної, військової розвідки над критичне завдання.
Це упереджувальний варіант, який дозволяє противнику тоді бити по нашим і містам, і селам, і інфраструктурі, і військам. Пане Іване, ось слушно пан Микола згадав про розвідку, і ми бачимо вже, ну, фактично наслідки, так, в тих операцій, але величезна робота – це збір інформації, це пріоритизація об'єктів, і ті ж такі НПЗ, зрозуміло, що Україна не б'є аби куди. Це величезне підприємство, і знищити одномоментно його неможливо, а дуже точково, фактично ювелірно, такими скальпельними порізами б'ють в конкретні вузли, які є надзвичайно дорогими складними у відновленні. Ось стосовно збору інформації, як це відбувається, якими джерелами, ну, якщо доречно про це говорити, послуговуємося, і чи це виключена наша інформація, чи допомагають нам в цьому наші партнери? Тут все просто. Якщо ми кажемо за НПЗ, тут не треба бути великим-великим розвідником. Залучаються фахівці в цій галузі. Ну, давайте так, окей. Коли росіяни били по нашій електричній інфраструктурі, перепрошую, такий сезон, 22-23, то вони ж користувалися допомогою своїх енергетиків, які аналізували старі радянські мапи, казали, ні-ні-ні, треба бити от сюди, і тоді вони знеструмляться ось тут, і тут українці немає можливості відновитися. Ну, українці сказали, окей, ми будемо грати вдвох цю гру. Тому залучили теж фахівців нафтовій галузі, показали їм ці нафтопереробні підприємства, і вони чітко сказали, хлопці, от в ємності бити не треба. Ну, це окей, ну спалили їм паливо на мільйон доларів. Для росіян це не гроші, це копійки взагалі. Ну, там відновили цей метал, зробили ємності заново. Кажуть, бити сюди, сюди і сюди. Ось ці три точки, оці ось установки вакуумно-атмосферні, чи атмосферний вакуум, не знаю. От це серце виробництва палива. Це західні деталі, західні комплектуючі на eBay або на AliExpress цю вежу не придбати. Це довго, це коштовно, це, ну, називають там сотні мільйонів доларів, і це робиться багато-багато. Я знаю просто, як європейці виготовляють невеличке обладнання, це надзвичайно складно домовитися, узгодити, тобто це простій буде капітальний. От це наші фахівці сказали, сюди-сюди, і от спеціалісти безпосередньо, хто запускали ці дрони, визначали в якості кінцевої точки саме ці локації. Навздогін запитання про вплив ось таких ударів. Є різні оцінки. Сьогодні теж ми згадували, що хтось оцінює приблизно в те, що 10% зруйновано цієї нафтопереробної інфраструктури. Доводилося бачити і 12, і 15. Наскільки це дійсно впливає? Складається враження, що ми застосовуємо тактику тисячі порізів, коли ворога не одразу вбиваємо, а, ну, поступово знекровлюємо. Тут іде знекровлення в контексті нафтопереробки. Це відчутно, тому що теж були повідомлення, що нібито і трішечки зросли ціни на бензин і нафтопродукти в самій Російській Федерації, і, можливо, навіть доведеться імпортувати з Білорусі вже нафтопродукт. Це до мене? Так, так, пане Іване. Так, дивіться, поки що такого відчутного результату немає. Як би ми не хотіли, так називалися цифри, від 10 до 15, у росіян є запаси. Вони зараз їх розпаковують, це великі ємності, зберігання в окремих локаціях, вони розпаковують, намагаються стабілізувати ціни на паливо. Звісно, що в першу чергу будуть забезпечуватися російські військові. В другу чергу посівна кампанія. Всі решта почекайте, там швидкі допомоги, якісь соціальні, громадський трансфер, почекайте, не на часі, пізніше буде. Білоруські НПЗ, вони зараз навантажуються російською сирою нафтою, щоб потім цей автомобільний бензин, дизель, авіаційний керосин, мазут, судове паливо, багато що їхало назад в Російську Федерацію. І дуже пошкоджений був Різянський НПЗ, який забезпечує Москву та Московську область. Це, ну, це ж козирні райони Москви, вони всі ж повинні заправляти свої Бентлі, Роллс-Ройси, Майбахи, їм треба їздити. Тобто ось зараз така переорієнтація відбувається. Важко сказати, скільки потрібно відсотків галузі знищити, пошкодити, щоб відчутний був результат. Фахівці в цій галузі, вони кажуть, що іноді буває навіть достатньо пліток от в цій сфері, що щось буде відбуватися, і ціни на стелах просто летять, як, не знаю, як шатл SpaceX в космічний простір, і тоді це не можна зупинити. Але я думаю, що треба продовжити. Думаю, що щонайменше треба подвоїти кількість цих об'єктів, виводити з ладу, і тоді, можливо, будемо бачити певні такі серйозні результати. Тобто чверть, ну, через, це моя особиста оцінка.
Да, подвоїти результати, ідея непогана, але Штати тут не погоджуються. Президент Зеленський в інтерв'ю Washington Post сказав, що реакція американців на ураження російської енергетичної інфраструктури не була позитивною. Це його цитата, цитата президента. Чи означає це, що атаки на НПЗ в Росії можуть припинитися? Пане Миколо, що ви думаєте? Ну, перш чергу, навіть Ентоні Блінкен в Франції заявив про те, що ми не якраз заохочуємо нанесення ударів по критичним об'єктам інфраструктури на території Росії. Ну, перш чергу, він мав на меті об'єкти нафтопереробки. Ми розуміємо, що це порушує якраз баланс цін на нафту і на нафтопродукти на світових ринках. Для адміністрації Байдена це може бути критично, тому що буде відповідно зміна в структурі економіки, соціального забезпечення і цін, відповідно, а це грає проти його перспектив виборів президентства. Це один із факторів. Але нам своє робити. Тому що якщо ми говоримо про стратегічні інтереси навіть США, якщо ми не долаємо ворога спільними зусиллями разом із європейцями, американцями, канадцями, іншими нашими партнерами, розуміємо, що їм прийдеться витрачати не скільки, як ми, на підвищення нафтопродукти або нафти, а витрачати вже колосальні кошти на порядки більше, як вони сьогодні витрачають на оборону, на інші засоби. Тому сьогодні треба визначитися, що перспективніше для США. В цій ситуації, ну, я просто контактую із демократами і республіканцями різних типів, включаючи керівництво і Держдепу, і республіканської партії. Вони дійсно занепокоєні цією ситуацією, але розуміють. І прямо неофіційно говорять, що важливіше перемогти ворога. І це основне стратегічне завдання. І я думаю, що треба працювати всім сектором американського політикуму для того, щоб показати, що першочергове – безпека США, безпека демократії і світу. Чи все-таки інтереси просто окремих корпорацій. Робота це ведеться. Я думаю, що навіть при цих умовах, що ми ведемо роботу по знищенню цих об'єктів, американці не будуть якихось застосовувати дій, особливо не голосування по пакету, будуть все-таки голосувати. І є велика надія, попередні навіть оперативні дані, крім офіційних, що десь до середини квітня, може трошки довше, але пакет допомоги буде підтриманий. І оці начебто претензії щодо ударів по об'єктах нафтопереробки не будуть грати ключову так. роль. Пане Іване, ваша думка стосовно ось таких порад, скажімо так, наполегливих від Сполучених Штатів, чи дійсно це може мати вплив і такі атаки наші можуть призупинитися або ж взагалі ну вже стати історією? Чи, власне, вказувати ніхто нам не буде і ми будемо робити ті атаки, які вважатимемо за потрібне? Так, дивіться, ну у нас же була спочатку добурський період, коли атаки їх було багато, і потім буквально, здається, це десь тиждень-півтора, от просто пауза, нічого не було. Мені здається, моє припущення, що саме в цей період відбувалися певні консультації на цю тему з українською владою, і, можливо, ось з цим була пов'язана ця пауза. Але ось буквально скільки пару днів тому знову була атака, знову НПЗ, тобто, швидше за все, все-таки було визначено, що нам потрібно продовжувати. Дивіться, я не бачу прямого зв'язку між знищенням нафтопереробних галузей і здорожченням ціни на сиру нафту. Ну, яка різниця? Ми, ну, відніше, який вплив? Ми б'ємо виключно по НПЗ. Родовища сирої нафти, вони залишаються неушкодженими, вони залишаються так, як вони працюють. Ну, це можна порівняти, не знаю, земля, на якій росте, не знаю, там, зерно, да, от пшениця росте, і, не знаю, там, або, яких, не знаю, хлібопікарня. Ну, яка різниця? Окей, що хлібопікарня згоріла, як це може повпливати на ціну на пшеницю? Ну, тут зв'язку немає. Тому треба продовжувати все, у нас інших варіантів немає. Почули. Пане Іване, знаємо, що вам потрібно, що ви поспішаєте, тому дякуємо вам. Так, Іван Ступак був з нами на зв'язку, пан Микола Маломуш залишається. Дякуємо, на все добре, пане Іване. Пане Микола, ну а з вами продовжимо. Отже, давайте ще поговоримо про ще один удар по особливій економічній зоні Алабуга, на території якої збираються іранські дрони, шахеди. Це в Татарстані. Значить, у лютому 24-го року Мінфіні США прогнозували, що ця зона має намір збільшити виробництво, щоб виготовляти тисячі дронів до 25-го року. Там говорять росіяни, що технологічні процеси не дуже пошкоджені, але, ну, можливо, це і не так. Давайте будемо пропускати різне. Можливо, і не вдасться реалізувати росіянам ці плани з виробництва сотень тисяч дронів, як вони це, власне, планували. Але в мене запитання до вас таке. Військові
аеродроми, НПЗ, ось такі військові заводи, як цей в Алабузі. Які ще є законні цілі для уражень для України на території Російської Федерації, на ваш погляд? Ну, перш чергу ми говоримо про ті, які сьогодні являються критичними, і за рахунок їх здійснюються атаки на всю територію України і по нашим військам. Те, що ми говоримо, аеродроми, пускові установки ракет різних типів, відповідно, пускові установки дронів і об'єкт нафтопереробки. Це те, що складає базу і резерв стратегічний для наступальних операцій і щоденних агресивних ударів. Друга складова – це об'єкти військово-промислового комплексу різних типів. Вони знаходяться якраз на території Москви, Московської області, Санкт-Петербурга, аж до Урала. Я просто знаю географію цих заводів. Вони часто прикриті і знаходяться під землею, що складно вражати, але і об'єкти забезпечення їх, і, наприклад, критичні якісь вузли зв'язку, які дуже складно відновлювати. Це сьогодні об'єкти буквально відкриті для нас, тому що заводів військово-промислового комплексу, які сьогодні створюють всю модель танки, БТР, БМП, літаки, це для Росії надзвичайно важливо, тому що з-за кордону вже ефективних технологічних засобів поставок немає. Крім Китаю, там, зрозуміло, деяких країн, але це вже не той рівень, не та технологія, і часто вона не стикується в плані комплектації якраз ударних систем, чи ракет, чи літаків, чи керованих авіаційних бомб, чи застосування для бронетехніки. Тому знищити якраз ці заводи, наприклад, під Московою, оптико-механічний завод, вся оптика до, відповідно, бойових частин Збройних сил Російської Федерації, особливо ракет. Наприклад, системи наведення – це також і для ракет, для літаків. Тобто ми робимо їх сліпими, або не маючи тих прицілів, які надзвичайно ефективно, вони стріляють в масло молоко. Тобто в даний момент це ще одна системна робота, вона не така швидка в результаті, але на протязі декількох місяців це може бути обмеження поставки всіх типів військового озброєння, техніки, ну, наприклад, тих же ракет, тих же шахед, якщо ми говоримо про Татарстан, от, тих же літаків, які сьогодні не відновлюються, тих же кораблів, як ми конкретно показали, що знищивши їх або пошкодивши, відтворити їх практично найближчим часом немає можливостей. Оце якраз те, що сьогодні складає велику перспективу. Ну і ще один момент, про що ми неодноразово вже говорили, але я ще відчуваю, ще не допрацьована система, можливо, немає достатніх ресурсів, це знищити якраз всі системи, які вражають наші міста, села і прифронтові зони особливо, і міста великі, як Харків, Запоріжжя, Херсон і інші міста, з території Росії або з окупованих територій, або з лінії фронту. Тут якраз в зоні нашого вогню знаходиться. Це від лінії нуля або від кордону, це десь приблизно 10, 15, 20 кілометрів. Наші ракетні системи, дальнобійна артилерія, ставу б'ють на 40-60 кілометрів. А насамці б'ють, наприклад, або інші системи на 80 кілометрів, які можуть знищувати якраз оці всі вогневі точки, я підкреслюю. Це і С-400, Тріумфи, і Онікси, і С-300, що летять декілька хвилин або хвилину на конкретно Харків. Це дальнобійна артилерія, ну, зрозуміло, це літаки і пускові установки. Ну, склади боєприпасів, центри керування, РЕПи надпотужні, які також знаходяться в зоні дій нашої і військової авіації, і дронів тепер, і ракетних вже систем, які ми можемо запускати по території окупованої іноземного виробництва, а по Росії вже вітчизняного виробництва, яке робить вже наше ОПК. Кримський міст – це військовий об'єкт, який має бути знищено. Про це Андрій Юсов сказав, нагадаю, представник Головного управління розвідки Міноборони, коментуючи публікацію в виданні The Guardian, яка з'явилася нещодавно, про те, що цей об'єкт може бути знищений в 2024 році. Про його знищення говорили неодноразово, тут вкотре маємо інформаційний привід. Пане Миколо, на вашу думку, якщо б у нас були можливості, то чи не знищили б ми його раніше і він вже б не функціонував? Чи
власне, його просто знищення або часткове пошкодження, ну, не на часі? Бо побутували думки, що саме від такого серйозного пошкодження або знищення Кримського мосту може розпочатися операція зі звільнення Криму, але ми не маємо достатньо авіації, ну і так само сил поки що заходити в півострів. Ну, перш чергу, якраз занесення ударів по Кримському мосту тільки може частково зупинити якраз його експлуатацію, це важливо. От, але стратегічно треба знищувати тоді дійсно, коли ми неодноразово говорили з вами в ефірі, коли розпочнеться стратегічна операція, це буде знищення Кримський міст. Як ми говоримо, вже нейтралізований Чорноморський флот, що в більшості випадків це зроблено, нанесли удари по всім аеродромам на території Криму, пусковим установкам, наприклад, тих же «Оніксів», тих же, так сказати, 400 шахедів на місць чуда, по базам заходження Збройних сил Російської Федерації. В різних точках ми знаємо їх вже сьогодні. І це підготовка до великого удару. От тоді одномоментно нанесення колосальних ударів по всім об'єктам, включаючи комплексний удар по Кримському мосту, перетворює Крим в западню. Їм не буде куди тікати, не буде чим поставляти, Кримський міст перекритий, а цими сепарома не недостатньо, це буде тільки десь 5% того, що вони постраждають по мосту. І зрозуміло, буде паніка. Ми знаємо, якраз це було в 23-му році, коли багато військовиків і сімей вже готувалися тікати, тому що ми вже будемо наступати. Тому на часі буде тоді, коли розпочнеться операція. Ну, я думаю, на місці розвідки не озвучував би конкретні дати, тому що неодноразово озвучувалися, вони не підтверджувалися. В даний момент ні ворог не повинен орієнтуватися, ні ми якимось чином, так сказати, ну, робити якийсь такий ажіотаж інформаційний. Завжди це робиться секретно, неочікувано і в визначений час, і визначеними засобами. Та, але між тим ворог продовжує будувати залізницю з Ростова в Крим, вже майже її добудував, до речі. Наскільки це альтернатива Кримського мосту, тут варто сказати, для росіян? Наскільки це буде легка ціля для наших Збройних сил, як думаєте? Ну, в першу чергу, бачу, що вони багато будують, ми поки що їх не знищуємо, але по стадії готовності це буде прямий об'єкт для нанесення ударів на всій території Росії, окупованих територіях по всій довжині від Маріуполя, Запорізької області, Херсонської області і Криму. Тобто вся нітка, про яку вони говорять, ми думаємо, начебто вона буде стабільна. Не буде. Вона буде знищена на багатьох місцях і засобами артилерії, а ми достаємо практично до території Росії ракетними засобами, це взагалі достаємо і на всіх територіях, включаючи Крим, авіації, яка спокійно там літає і може знищувати, диверсійними групами, тобто засобів і сил, і можливостей для цього надпотужно. Тому нехай будують, якщо вони тратять гроші, а ми будемо проводити свою велику роботу для того, щоб нейтралізувати цей логістичний шлях. Ну і хвилинка у нас залишається. Ми розпочинали з атак безпілотниками. На вашу думку, чи продовжаться настільки ж масовані атаки? І якщо ми говоримо про розширення географії, знову ж таки, бачимо, що кілометраж додається, скільки можуть подолати в глибині Російської Федерації, які є об'єкти, які потенційно можуть бути вражені? Ну, в першу чергу, ми формуємо, я ще раз кажу, більше ударні дрони балістичного типу або дальнобійних, які мають високі заряди, там і 140 кілометрів, 400 навіть кілограм. Оце надзвичайно потужні ударні групи. Але це в першу чергу стратегічні пускові установки, які сьогодні, ми говоримо, наносять удари по території аж до Львова. Навіть до Польщі достає. Друга складова – це аеродроми, які сьогодні також піднімаються і для бомбардування міст ціл України, запуску ракет, і, відповідно, створить проблеми, особливо керованими бомбами для наших військ. Третя складова – це логістичні шляхи і, відповідно, системи управління і комунікації. Це дезорієнтує противника, робить сліпим. Четверте – це, зрозуміло, скупчення військ, техніки різних типів, от для того, щоб вони не мали резервів. І тоді ворог залишиться на фронті без засобів існування. Ну і продовжимо далі по нафтопереробці, я думаю, по системам військово-промислового комплексу, логістичним шляхам, про які тільки що ми згадували, окремим мостам, залізницям і тому подібне. Це якраз той формат, да, тільки географію треба збільшити. Мільйони дронів це створить якраз передумови, те, що ворог не матиме ніяких резервів, ні сил засобів нанесення ударів.
Почула вас, пане Миколо. Дуже вдячні вам за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 роках, був з нами на зв'язку. До зустрічі. Дякуємо.